дві доби, тьфу-тьфу-тьфу, вже немає по чому стучати, не було ні одного пострілу в нашу сторону. І не летів ні один град, ні гранатомет, ні зенітки, ні міни, нічого інше. Хоча ми бачимо, що от я зараз не знаю, як днем, тому що ми були в Кримському, там завезли 5 мільйонів пенсій, не отримували люди з квітня місяця. Це за квітень, травень, червень, липень, серпень, вересень і за жовтень. Це тільки то, яке 4 дні, майже 5, визволено останнє по постанові Верховної Ради від 7 жовтня. Значить, були там на блокпосту Національної гвардії, Збройних сил, тому що там рядом вже від них 1,5 кілометра знаходяться бойовики, ополченці, терористи, я вже не знаю, як їх називати.